сегодня мечта. Хоче славити нашого Творця безмежною любов'ю, якою Він нас полюбив. І ми у відповідь також бажаємо прославити Його ім'я. Улыбок
для друга путями разными, исчерчена земля, но лишь один ведет к благословению. Вы этот путь избрали для себя, друзья, несите людям яркий свет спасения, от теплоты сердец, чтоб таяли снега и умолкала за окошком вьюга. Любите так, чтоб радуга дуга светилась от улыбок друг для друга. Наступний гімн ми піднімемося і про славу нашого Творця. Коль славен. Субтитры сделал DimaTorzok.
звернемось до нашого Творця в молитві. Святий Отче, небо, землі, слава і хвала тобі, подяка за твою безмежну любов. Слава тобі за те, що ти нас оберігаєш твоєю святою рукою, даруєш нам сили, здоров'я. Цей час ми прийшли на поклоніння перед твоїм лицем і просимо, прибудь з нами, освяти твоєю присутністю і наповни твоїм святим духом. Просимо, дай нам бути відкритими і уважними до сприйняття твоїх святих істин, щоб ми могли отримати духовну настанову і ту енергію, яку ти збагачуєш нас. Прибудь з тими, хто ще в дорозі поспішає, не залиш тих, хто в переживаннях і по різним причинам залишився в себе в домівках. Оберігай їх, веди, підтримуй, врачуй тих, хто хворий. Благослови брат, який буде говорити твоє слово. Говори через уста і відкрий істину твою. Тобі нехай за все буде вічна слава. Просимо в ім'я Ісуса Христа, наша молитва. Амінь. Свитограв в небес.
Добрий вечір всім. Знаєте, слухаючи спів, мені якось було соромно виходити, переривати таку іділію. Знаєте, спів налаштовує так на атмосферу неба, а у мене тема про гріх. Знаєте, а це якраз дуже співзвучно з нашою темою. Пам'ятаєте, перший розділ, другий розділ книги «Буття» – іділія, Господь, Адам і Єва, чудовий садок, Еден. А потім починається гріх. Людина і Бог, але між ними гріх. Сьогодні я беру таку практичну тему, яка пов'язана з кожним із нас, бо всі ми грішники, тема – гріх. Його початок. Початок в людині, початок з людиною. Якщо у вас є Біблія, запрошу вас відкрити на книзі «Буття», третій розділ. Відома всім історія. Чому ми грішимо? Для чого? Чому гріх приваблювий? Як це відбувається спокуса? Як ми на неї впадаємо? Як робити, щоб не згрішити або відстояти в спокусах? Все це питання, які часто ставлять людина перед собою, і християнин поступово в своєму житті, християнському прямуванні до Господа, дає відповідь. Коли ми читаємо історію третього розділу книги «Буття», вона цікаво так написана. І знаєте, люди, які заангажовані атеїсти, або люди, які тільки вперше бачать, вони сприймають її як от щось відголосок таких байок, легенд стародавнього Близького Сходу. Ну, розумієте, як ситуація сприймається людьми? Садок, там була якась розумна дуже тварина, яка обманила перших людей, і через це сталися проблеми. Ну, так ситуація, по суті, виглядає при першому прочитанні Святого Письма. Був хитріший змій, який зробив так, що люди згрішили, і, по суті, проблема, здається, не виглядає такою глобальною. Ну, щось там, з'їли якийсь плід, і він часто називають яблуком, хоча ми не знаємо, що це був за плід, але з'їли якийсь плід, і от трапились такі проблеми. І люди сприймають цю історію несерйозно. Але вся проблема, що от в тому-то і проблема, що більшість християн, шкода, що християн в цьому світі перші 10 розділів книзі «Буття» сприймають несерйозно, як легенда. От коли вже далі йде оповідання про Авраама, Ісака, Якова, коли вже оповідання про якісь пригоди, там вже більш конкретні. А все перші 10 розділів – це символи, це, можливо, якісь алегорії. І така точка зору сприяє тому, що люди не розуміють, що такий гріх, не ставляться до нього досить поверхнево, легковажно, а гріх – їх нищить. Отже, знову повертаємося до цього розділу, першого, третього розділу, перепрошую, книги «Буття», ми читаємо буквально цей перший вірш. «А змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю». Чому мова йде про змія, а не про сатану? Перше питання виникає. Ми знаємо з книги «Духопророцтва» і знаємо з цій книзі Біблії, пам'ятаєте, в книзі «Об'явлення» стародавні змії, вуж, який названий з дьяволом сатаною, 12 розділ «Об'явлення». Чому Мойсей прямо не написав? Мова йде про ворога. А пише, от змій був серед тварин, і він зробив оцю прикру дію. А знаєте, а чому Мойсей, наприклад, не описував планети, чому Мойсей не описував зірки, як рухаються, а написав, що от такою мовою, невже Бог не міг йому це відкрити? Справа в тому, що ми повинні розуміти, що в Писанні істина відкривається поступово. І, до речі, в старому заповіті про дьявола, сатану ми можемо читати. Пам'ятаєте, книга пророка Ісаї, книга пророка Єзекіля, коли згадується про царя Тирського і царя Вавилонського, які зробили більше, ніж могли зробити справжні люди, які почали підноситись понад Божих зірок. Сатана, ворог, відкривається, його плани і дії в старому заповіті. Але відкривається, скажу так, не прямо. Цікаво, чому? Є в книзі в Біблії такі цікаві слова, а це книга приповістей, 4 розділ і вірш 18. Відкрийте, будь ласка. Думаю, відомі для багатьох з вас ці слова. Приповісти Соломона 4:18. І Соломон каже, а путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше
та більш аж до повного дня. Уявіть собі, що ви були в темряві, і миттєво на вас працюють прожектора такого типу, і навіть більше. Ваша реакція і реакція, скажімо так, ваших очей. Великий відсоток, що ви просто осліпнете назавжди. Довге перебування в темряві ваші очі не сприймуть. Навіть те світло, яке при нормальному поступовому підвищенні кількості світла, ночі очі би сприйняли. Інший нюанс. Уявіть собі себе в першому класі. Дівчата з бантиками такими, хлопці серйозні, з великими рюкзаками, прийшли в перший клас. Виходить Володимир Павлович і почне розповідати вам визначник матриці в першому класі. Ваше враження, для філологів, ви на першому, в якому там англійському вчитися, зараз в першому класі? Я вчив її в третьому чи в четвертому, не пам'ятаю. От уявіть собі, на першому році англійської мови вам починають розповідати про історію англійською мовою. Або лексикологія, теорія граматика, які там ще страшні предмети є. От, філологи, у ваше враження в першому класі? Нічого, да? Все нормально. От приблизно так, уявіть собі, якщо б Бог почав відкривати повністю все людям того типу, в тих можливостях, євреям, це, можливо, було не сприйнято до кінця. Тому в Біблії ми є таке поняття, як поступове відкриття, коли Бог відкривається поступово. І все більше і більше, от як світло та ясне, як сонце починає сходити, і ми поступово почнемо бачити все добре, так само світло стає все більше і більше. В даному випадку і об'явлення Бога про себе, про свою любов, про гріх, гріхопадіння, про ворога відкривається поступово. Чому? Бог знає краще. Він знає краще, що спочатку нам не може відкривати одразу ж все, аби ми злякаємось, осліпнемо, не зможемо збагнути. І Бог відкриває спочатку. Навіть учнів Христос вчив спочатку. І він прямо не казав їм в перший же день, що син людський буде вбитий, загине і буде розп'ятий. Він почав це казати, але пізніше. Чому? Невже він приховував правду? Ні, учні були ще не готові. Тільки через певний час, спілкуючись з ними, учні почали поважати, цінувати, сприймати його краще, і він почав відкривати свою дорогу, шлях спасіння. А в даному випадку в книзі Мойсея маємо зрозуміти, що оце поступове відкриття світла, до речі, поступове відкриття світла не означає, що попередні істини погані, їх слухати не треба, тільки останні істини самі хороші. Ні, просто поступово знання поглиблюються. В школі вас вчили, що ділити на нуль не можна, правильно? А в інституті сказали, що можна, виходить мніме числа, так? Неуявні так названі. Є таке? Але те, що сказали в школі, це не є неправда. Це просто було певне обмеження, яке сказало, що так, далі вам не треба цим займатися. Якщо у вас попалось розв'язання первого рівняння, вийшло, що треба ділити на ноль, далі розв'язувати це рівняння не можна. А в інституті вам пояснено, що все ж таки можна, і є далі походження. Але знання наступне не протирічить попередньому. Я розумію, філологи і богослови йшли в глибокий ноль. Да? Просто ми маємо зрозуміти, що істина відкривається поступово. І це одне з припущень, чому Мойсей не сказав прямо. Не сказав прямо, що це був диявол, сатана, ворог. А був змій. Хитріший над усяку польову звірину. Цікавий момент. Як ви думаєте, чи був змій розумніший за людину? Він ж її обхитрив? Ні. Правда, охитрив хто? Людину, не змій. І у цей момент ми маємо теж чітко уявляти собі. Розум, який був у змії, до речі, я дивився в різних перекладах, всюди використовував слово «хитріше», хоча деякі варіанти цього слова так кажуть, більш кмітливий, більш, такий, як вам сказати, більш хитрий, шустрий, моторний, як би це пояснити, це синоніми цього слова підібрати. Він був такий більш, як вона сказали, ушлий. От в цьому розбирався. І, в принципі, змій мав більше інших тварин здібності, ніж в інших тварин. І тому сатана використовував як медіума саме його. Через нього почав діяти. Чому? Бо раз він розумніше, і легше сприймати, що він розмовляє. Правильно? Ніж, наприклад, він взяв якогось храбака би, або, розумієте, тварину, яка зовсім не привабила, і та почала розумні речі розповідати Єві. Да? Як ви думаєте, Єва зреагувала? Дівчата, ваша реакція? Говорящого храбака. Да? Тобто,
пам'ятаєте, дух просто писав, що змій був один з самих найкрасивіших в даному випадку тварин, який міг літати, і коли він летів, він як золото сяяв на сонці. І тому сатана почав використовувати саму розумну тварину в ті часи, яка існувала. І, до речі, змій не говорив насправді. Даром мови обділені були всі живі істоти. І якщо в новому старому заповіті, коли читаємо, що хтось міг розмовляти, це було як нонсенс і чудо. Скільки там розмовляло тварин, взагалі пам'ятаєте? Ослиці, да, розмовляли. Ну це, до речі, було теж, це було диво достатньо. А щоб ще тварини могли розмовляти з людьми, якось вирішити певні питання, такого в Біблії немає. Всі тварини були обділені даром мови. І тому, коли мова проходить, що змій, який був хитріший, але ще міг говорити, це вже навіть про те, що це був не просто змій, що це було значно більшим. Ну і, до речі, ще момент. У змії був чіткий план. Його розмова була побудована чисто логічно. Це показувало, що його хитрість була використана саме для того, щоб звести Адама з Євою. І це показує нам, знов кажу, що це не був просто змій. Звичайно, може, для вас це не є якби таким принциповим питанням. Ви всі читали «Дух просто», знаєте. Але для багатьох людей, читаючи Біблію, кажуть, ну, от змій був, обманув бідних людей, глупеньких. Але в даному випадку це було більше, ніж змій. Бо тварини ніде не розмовляли. А, до речі, мова, коли йде про покарання Бога. Бог казав, я відніму від тебе дар мови. Він не віднімав. Чому? Бо він тоді не мав. Змій не розмовляв. Тому Бог не міг відняти того, не то, що не справився віднімати того, що змій і ніколи не володів. Розмова мала б переконати Єву і в тому, що це щось не так. Але дивно, що Єва почала розмовляти з ним. Йдемо далі. Хитрість – це зброя дьявола. Змій був лише, я вже казав, розумніший, більш кмітливий серед цього творіння. Але розум в даному випадку послужив на зло. Перша проблема Єви почалася в тому, що вона почала розмовляти. Змій пішов на контакт. І в даному випадку в Біблії є одні такі цікаві слова про те, що гріха, проблем необхідно втікати. 1 Тимофію 6:10-11. Відкрийте, будь ласка, 1 Тимофію 6:11-13. 1 Тимофію 6:11-13. Тут мова йде про грошолюбство, але продовжується в контексті. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбилося від віри і покликали, і поклали на себе великі страждання. А далі апостол Павло каже, але ти, о Боже, людину, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Від гріха необхідно тікати. Це не є поразка, це не є принизливо. Це кращий спосіб для християнина – втікати гріха. Хоча, ну, дівчата може, як хлопцям втікати. Якщо ви один, а перед вами команда з 20 хлопців, які вище вас на голову, от, який варіант є? Втікати. Да, є там, кажуть, збити першого, спробувати і так далі. Але, чесно кажучи, коли ви бачите, пам'ятайте, сатана сильніший нас. Ми не зможемо його перемогти самі. Тому кращий варіант від нього – втікати. В даному випадку від гріха. Або протистояти йому вірою тільки. 1 Коринтян 10:14 є такі слова. Де теж апостол Павло каже. 1 Коринтян 10:14. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Ми повинні утікати будь-якого натяку на гріха. Відома ілюстрація, можливо, ви колись її читали, в одній книжці я прочитав. Хлопчик мав іти, я не пам'ятаю, по якому завданню своєї мами, і мав іти приходити повз озеро, ставок, а мама забороняла йому купатися. І він каже, я візьму з собою плавки. Мама каже, навіщо ти береш плавки, тебе ж заборонено купатися. Він каже, ну я не буду купатися, але якщо спокуса буде сильніше в мене, щоб було можливість його звільнити. Тобто плавки будуть зі мною. А якщо плавок не було, то він не зміг покупатися, правильно? Але от часто ми, розумієте, робимо зворотній відхід, щоб якщо спокуса прийде, може бути задовільнити. Або другий варіант. Теж відома історія про
людина, яка хотіла наняти собі, хотіла наняти собі водія. Водія, що возить її від офісу до свого місця роботи. І ця людина жила на якоїсь такої горі, була його фазенда побудована, що по цій вела тільки маленька вузенька дорога, яка навколо цього прірви постійно так оберталася і так далі. Ну, він спитав водіїв, скільки, як ви можете мене вести, з якою швидкістю, щоб я встиг в офіс, з якої, як можна швидко їхати до прірви, щоб не впасти і так далі. Ну, двоє сказали, що вони гонщики були, тому можете вести. Один казав там на відстані метра від цієї прірви швидкістю там 80 км на годину. Третій казав пів метра від прірви буду вести і вести може швидкістю там біля 90, майже до 100 км на годину. А третій казав, знаєте, коли буду вивезти вас, я буду їхати якомога повільніше, якомога далі від прірви. І на роботу взяли третього. Чому? Не треба з гріхом загриватися. Знаєте, часто проблема виникає у нас, наскільки близько я можу підійти до гріха і не згрішити. Цікаво, да? Так, оп, не достало. Вся проблема полягає, що часто ми заграємо з гріхом. Апостол Павло казав втікати, а ми заграємо. І потім кажемо, а що в цьому поганого? Що я зробив поганого? А дорослі кажуть, неправильне питання. Треба питати, а що в цьому добре? Знаєте, часто ми сприймаємо саме так. Ми вже всі дорослі люди, але часто ми сприймаємо ці моменти. А що в цьому поганого? А чому так не можна? А одразу питання, а що в цьому доброму? В сотому псалмі, 100 чи 101, до речі, яка у вас розташування псалмів, 100 або 101 псалом, і є такий третій вірш цікавий. «Не поставлю я перед очима своїми речі никчемної, діла відступства ненавиджу, не приляже воно до мене». Багато в нашому житті є речей, які є никчемними. Ну і що? А що в цьому поганого? Але вони пожирають, вони знищують наш час. Це, знаєте, винищувачі часу. А все, що винищує наш час, воно забирає час від спілкування з Богом. Є багато речей, які не є по природі гріховними. Але справа в тому, що вони нас призведуть до гріха. Чому? Бо забирають час, ми менше спілкуємося з Богом, і нарешті це призведе до падіння. Загравання з гріхом, чи близько можу до нього підійти, чи щоб не було погано, все це рано чи пізно призведе нас до проблеми. А от потурання нікчемним речам, які забирають наш час, може привести до того, що написано в приповістях Соломона, в приповісті 24 розділ, вірш 33 і 34. В приповісті 24 розділ, вірш 33 і 34. Приповісті 24, 33-34. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і приходить, немов мандрівник, незаможність твоя, і нужда твоя, як озброєний муж. Це людина, яка вміє вбивати свій час. Що зараз би зробити? Полежати так, руки покласти так, і час пройшов. Вбивання часу призводить до проблем. Час витрачається на нікчему, час витрачається замість того, щоб спілкуватися з Богом. І в даному випадку проблема, повертаючись знову до Адама і Єви, вона почала підходити ближче, ніж треба. Замість того, щоб втекти до Адама, вона підійшла і почала спілкування. А все це вже до себе призвело до наступних проблем. Сатана заговорив до жінки. Чому саме до жінки? Що жінки слабші, краще грішать? Правильно. У жінки краще слух, краще нюх і все решта, да? І краще зір. Ми не знаємо, чому. Можливо, в даному випадку він знайшов найслабшу. Хоча, здається, знаєте, подивіться, в наших церквах у нас найслабша стать – це хлопці. Бо їх часто мало, і вони вимирають. От. А жінки залишаються вірними, стоять твердо в вірі, а в деяких країнах навіть жінки є керівниками церкви. Тобто так сталося, що чоловіків просто нема. Але сатана підійшов все ж таки до жінки. І почав, до речі, пам'ятаєте, він б'є завжди в той момент, який нам найслабше і найбільш болюче. Це його принцип. Вдарити туди, де болісно всього.
Ви знаєте, як Адам любить жінку, як це. І тому він почав підходити з цієї сторони. І проблема Єви була в тому, що вона почала сама вирішити питання, забула про чоловіка. Так само проблема будь-кого з нас. В єдності сила. Виникають проблеми, труднощі. Позвоніть іншому, помоліться разом. Той, хто ви знаєте, що він в вірі сильний, або просто вас може підтримати. Не намагайтесь це вирішити самі, або коли ви в розпачі і вас тягне до гріха, моліться і просіть, щоб вас молилися іншим. Ми, до речі, не засуджуємо Єву в даному випадку, бо хто би знає, як ми б вчинили. Бо часто ми, розумієте, спіткаємось або робимо проблеми, падаємо на якраз на рівному місці. Я не пам'ятаю повністю цей вірш, але колись мені розповідали, що давно-давно в громаді вірш про двох селян, можливо, ви теж його чули, про двох селян, які от, сумували над своєю долею, що зараз вони бідні, живуть там майже в кріпацтві через те, що колись Адам з Євою згрішили. І пан їх почув цю розмову і каже: «Давайте, я вас, каже, дам вам можливість пожити в раю». І відправив до свою хату, дам можливість жити, там декілька кімнат виділив. Але в центрі поставив блюдо, накрите кришкою. І казав: «Будь ласка, цю кришку не знімайте. У вас є буде, не треба працювати тяжко, у вас є можливість їсти, те, друге, третє». І їх вистачило там тільки на певний час. Потім вони вже, коли сито живуть, все добре, каже: «А давай подивимось». «Ні, не будемо». Пан сказав: «Ні». «Та ладно». Вони думали, ходили. Все ж таки, що ж там, чому якесь блюдо заборонив? Стол ломиться від їжі, але щось одне блюдо заборонено їсти. І от вони ходили, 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 мучились кожного дня. І хочеться, і коряться. Ну, а що там буде? От. Але їхнє життя вже настільки зробило їх, ну, що це наше. Він вирішив: «Давай подивимось». Відкрили, а там були дві мишки. Відповідно, їх вже не збереш. Не загоніш туди. І пройшов хазяїн. Там, до речі, в вірші розповідається, що і кришка розбилася, як впала, бо жінка закричала. Ну, жінки добре реагують на мишей. І відповідно, хазяїн приходив і каже: «Ну що, відправляйтесь в вигнання, як Адам і Єва з раю. І ви тепер не будете засуджувати Адама і Єву». Ну, якби, звичайно, вірш такий більш якби кумедно звучить. Але реальна історія. От уявіть собі, ваша реакція на місці Єви, дівчата, та й хлопці. Ви знаєте, що їсти не можна, а розмовляти з ним не можна? Хай собі погутарить, як кажуть. Я їсти не буду, а поговоріть з ним. Ваша реакція. Ви приходите. До речі, чому Єва почала говорити з змієм? Знаєте, от я проведу ілюстрацію свого життя. Справа в тому, що спілкуюся більш-менш вільно російською, українською, вже не пам'ятаю, якою правильно думати треба мені. І коли буває, мене питають, якою мовою говорила людина, я починаю згадувати, не можу згадати. Я його розумів. А яку мову він говорив, я не пам'ятаю. Чи українську, чи російську, яка різниця? Якби і те, я розумію, і можу згадати. От, в принципі, ми деякі моменти просто автоматично. Чому Єва прислухалася до змії і почала, не злякалася, не боялася, що це, думала, що якийсь ангел прийде, а тут якийсь змій красивий, якого не бачила, що він літав тут. Він був там, це була природня істота, це було нормально. І вона якби сприйняла це, ну, за нормальну монету, не знаю. Гріх, він дуже оплутує людей. І в даному випадку Єва просто пішла на розмову. Можливо, було цікаво, можливо, було просто не звернуло увагу на це. До речі, саме цікавий момент. Вони звернули увагу. Ну і що? Давай поцікавимося. Що ж це таке? Ну, а, до речі, ваша реакція. Змій з вами говорить. Ви ж знаєте, що говорити можна. Підходу дерева можна. Головне – не їсти. А? Можна? Не було заборонено підходити до дерева. Яка була заборона? Не їсти. Заборона всього одна. А говорити з зміями можна? Різними зміями? Можна. Тобто все, що не заборонено, все дозволено. Да? В нас часто люди сприймають. І нам здається, от, часто знову засуджуючи Адама і Єву, якби ми сприйняли. Ну і говорить, ну і хай говорить. Часто ми сприймаємо так, що ми з гріхом починаємо загравати. Ну він говорить, я-то їсти не буду, а послухати завжди можна. До речі, питання, яке задав змій, пам'ятаєте? Чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева в раю? Взагалі, питання риторичне і абсолютно безглузде. Скажіть, будь ласка, якщо б Адаму Єву заборонено було їсти, чим б вони харчувались? Нічим. Їхні харчі були фрукти, ті, що вони харчувалися, тобто в саду. І, по суті, коли він спитав, Бог вам каже, нічого їсти не можна,
Це було питання абсолютно безглузде, незрозуміле і непотрібне. Це була спроба просто зав'язати розмову. До речі, часто так починають з вами, коли вас намагають кудись завести, часто починають питання сектанти, які в церкві розводяться, задають питання, перше, безглузде абсолютно. Або питання, яке якби вводить вас в певний ступор. Ну як це не можна нічого їсти? От чи Бог заборонив щось їсти? Да, до речі, саме цікаве, цими словами це було не тільки безглузде питання, аби привернути увагу, це було звинувачення Бога. Бог каже, вам не можна нічого їсти? Ай, бідні, нещасні. Адвентисти, вам не можна їсти ніякого м'яса? Ви кажете, ні, можна. Бідненькі, ви їдете, ні. Вам не можна, вам не можна цілий тиждень працювати, не можна? Та ні, можна, тільки один день не можна. Тобто, розумієте, як ставлено питання? Бідненькі, ви обмежені, їсти не можна, пити не можна, співати, танцювати не можна, носити те не можна. Мама мія, куди ви потрапили? Розумієте, цими словами сатана принижував Бога. Він казав, що Бог зробив недосконалий світ. Він вас обмежив. У вас є проблеми. Ви, Бог зробив безглузді постанови, нічого не їсти, і так живіть. Часто люди, коли думають, вони сприймають нас і нашу віру, а я безглузду постанову. Ти 10% виносиш в церкву гроші? Для чого? Який тобі сенс? Ти один день нічого не працюєш, і за цього втрачаєш роботу? Який сенс? Подумай. Ти не можеш ослабитись друзями, ти змушений через те, що не можеш пити з друзями, розставатися своїми колишніми. Подумай, для чого тобі це? Сатана намагається показати нашу віру безглуздою, задаючи безглузді питання. І, до речі, це безглузде питання, воно було, аби почати розмову і привернути увагу. До речі, ну, реклама сучасна. Більшість рекламних слоганів – це абсолютно безглузді. Але вони добре запам'ятовуються. Чи не так? Згадайте якусь рекламу. А? Не пам'ятаю, так? Да? Ви не дивитесь рекламу, молодці. Але реально реклама абсолютно безглузда. Більшість реклами розрахована на нашу емоції побачити і потім... До речі, ви знаєте, чому саме цікаво? От, хто більше всього любить рекламу дивитися? Діти. У мене Андрюха, як прийде, якщо включили телевізор, одразу його улюблений серіал – це реклама. Вот. Он любить дивитися, чому вона швидко мількає, вона щось там, різні звуки і так далі, його це приваблюють. А вона розрахована саме на психологію, щоб впливати на підсвідомість людей. І вона абсолютно безглузда. Тому намагаємося виключити, а він возмущається. Включіть рекламу, хочу подивитися. Сатана, його розмова почалась саме з такої безглуздої, але запам'ятовуючися запитання. До речі, от цікавий момент, я сатана часто ставить такі питання і каже, от, чи варто, ну, чи може це робити, чи робити це ну, не можна. Якби, ну, ви відповіли на місці Єви, я про це сказав. Його мета була концентрація уваги на ньому, на його питання і зміна концентрації уваги Єви на Бозі і концентрації на тому, що говорить Господь. Другий і третій вірш читаємо. Відповіла жінка змієві: «З плодів дерев раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте до нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти». Скажіть, будь ласка, Єва точно процитувала Божу заповідь? Ні. Вона щось додала чи щось прибрала? Що вона додала? «Не доторкайтесь». Це було, ну, це серйозний був гріх, що вона додала щось, чи не серйозний? Ну, якось. Вона заповідь зробила легше чи більш суворішу? Більш суворішу. Знаєте, знову є проблема. Ми часто в своєму житті те, що Бог дав, робимо його все ж суворіше. Скільки заповідей о суботі є в Біблії? Одна. А у юдеїв було 613. Чому? Або субота була справжнім Господнім днем. І до чого це призвело? Що люди почали ненавидити суботу. Люди хотіли відпочити від іга суботи. Звичайно, в нас буде інші крайнощі, коли ми взагалі заповідь приймаємо не дуже серйозно. Але проблема в даному випадку Єви, проблема багатьох людей, що вони зроблять більш жорстокими, більш суворими ті прості заповіді, які дав Господь. Або ті прості постанови. Не доторкайтесь навіть до нього, щоб вам не померти. А, до речі, Дух просто пише про цей... Як сатана на цьому грав? Він зірвав плід і поклав його в руки Єви. І казав, оп, ти ж доторкнулася. Що, померла? Ні.
Все, починаємо процес далі. Сатана поклав плід Ніяви, зривав, але написано так в Духі пророцтва, в книзі Патріархії і Пророки, що він поклав в руки навіть та, що не чинила опору Єври. Він поклав і потім довів. Ну, бачиш, ти доторкнулася, і не помираєш. А Бог ж не казав, що торкатися знов не можна. Звичайно, це мається на увазі, що не варто взагалі підходити, брати, якщо ти не хочеш їсти. Правильно, навіщо зривати плід, якщо ти їсти його не будеш. Але Бог не забороняв торкатися. І оцей момент, що Єва, по суті, ускладнила, чи, можливо, зробила більш суворою Господню заповідь, воно зіграло проти неї. До речі, цей момент люди часто додають в Господній заповіді багато чого зайвого і думають, що це буде служити їхньому благу і благу ближніх. А це призведе, всі вигадки людей призводять до зворотнього ефекту. Коли люди придумали ідею пекла, вічного пекла, вони думали, що люди злякаються і не будуть тепер лізти в пекло. Колись ми з дружиною, ми часто, коли буваємо, попадаємо в різні обласні центри, намагаємось відвідати краєзнавчі музеї чи художні музеї, якщо є. Зараз люди з тим не ходять по музеях, ну а якби прийдеш в одному місті, можна побачити природу всій цієї області, побачити особливо там нюанси, можливо. І от ми якось були в Чернівцях, якщо не помиляюся, зайшли там недалеко від центру, є художні музеї. І там багато дуже різних було картин, в тому числі, що взято з ікон. І от одна з ікон було «Це пекло». І описуються всі стадії цього пекла. От ті, хто там багато говорили, їм там язики різали, тим, хто багато там займався щось іншим, там щось інше підпалювали і так далі, і так далі, і так далі. І ось все це люди дивилися, але ідея пекла зробила більше безбожників, ніж привела людей до Бога. Бо єрість привести людей до Бога не може. Коли люди видумали ідею про пекло, вони думали, люди злякаються, будуть боятися Бога, ходити до нього, каятися. А це зробили більше безбожників, ніж всі, ніж ні будь-яка біблійна істина. Бо єрість приводить до безбожжя, ані до істини. І коли от Єва додала, ну, здається, не таку якусь дрібницю додала, але це урок для нас. Додавати до Божої заповіді не можна нічого. Книга приповісті Соломона, 30 розділ і 5 вірш, є такі слова. Приповісті Соломона, 35. 5-6, мабуть. Кожне Боже Слово очищене. Щит він для тих, хто в нім пристановище має. Дослів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Не можеш додавати до Божих слів. Далі, продовжуємо ця історія. І в 4-5 вірші йде наступна ситуація. «І сказав змій до жінки, вмерти – не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете ви від нього їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». Багато чого може слово, особливо брехливе слово. До речі, все почалось, пам'ятаєте, у Єва зі слів, потім пройшло через очі, а закінчилось руками. Вона почала діяти. Слова – очі, руки. Запам'ятайте цю цікаву послідовність, яка була в Єви. До речі, Дух просто описує, що д'явол, окрім того, що почав питати про плід, він ще багато казав цікавих слів про те, що вона дуже гарна, розумна, красива і так далі. І, як кажуть, щось схоже з байку про ворону і лисицю, пам'ятаєте, коли Гава кусочок сира. От так само, коли лисиця розповідала, от щось таке диявол використовував щодо Єви. Спочатку диявол нічого не знав. Чи Бог заборонив їсти будь-чого, що є в саду? А потім уже експерт. Ні, я точно знаю, ви не вмрете. Логічне питання. Між першим віршем і четвертим віршем диявол що отримав додаткові знання? Звідки він уже стільки багато знає? Якщо спочатку він питав, як не знаючий хлопчик, чи не може нічого їсти в саду. Це показує, для Єви це мало бути натяком на те, що його слова є абсолютно брехливими. І перше питання, і наступне питання є брехливими. Як перше питання може задати незнаючим людиною, а вже друге питання сказати, що друге ствердження казати як експерт. І, до речі, він зазначив Бога в брехні. Він звинувачує Бога в егоїзмі, він забороняє розвиватися вам. І саме цікаве, він пропонує особливе знання. Біблія не забороняє нам розвиватися. Біблія не забороняє нам опізнавати щось нове. Біблія не забороняє нам досліджувати.
Але є відомий вірш повторення закону 29-29, а в українській Біблії 29-28, про те, що те, що закрите, воно належить Господу. І багато чого ми пізнати не можемо. Але диявол пропонує особливе знання. До речі, саме цікаво, в перше століття це християнської церкви з'явилися так названі гностики, грецьке слово гносіс. Вони пропонували особливе знання. І ці особливі знання допомагають людям бути ближче до Бога. Ми теж закликаємо членів церкви пізнавати більше і більше, але знання нас не спасають. Ви можете знати і пояснити кожному 70 сідмін. Ви можете знати 2003 вечірючі ранки, знаєте всі нюанси про небесне святилище. Це святилище, це велика перевага ваша. Але це вас не спасе, якщо немає відносин з Христом. От так само і зворотне. Якщо ви намагаєтесь знати, мати відносини з Христом, і не бажаєте нічого пізнавати, то це теж буде інша проблема. Але в даному випадку диявол пропонує Єві якісь особливі знання. Те, чого Бог її обмежив. Це наступне приниження Божого творіння. Він каже, Єва, та ви ж по суті обмежені. От я значно розумніше. Вмію розмовляти, плоди їв. Він натякав про це, Дух просто пише, що я значно більше знаю, а ви значно менше, ви по рангу менше за мене. Це звинувачення Божого творіння. І ті, хто не приймають перші 10 розділів в книзі буття, вони, по суті, відкидають Бога як творця. Ніколи це не може бути добром, якщо самі по собі знання. Знання мають вести до добра, але вони не можуть бути самі по собі добром. І взагалі, знаєте, деяке знання може бути злом. Давайте трошки відключимося від Адама і Єви і поставимо себе на місце Бога. Бог зараз цю хвилину знає, що відбувається в тій країні, де гинуть люди. Бог знає, як людина плаче, яка помирає від рака. Бог бачить зараз труднощі, когось граблять, бачить, когось вбивають. Бог бачить все це. І як ви думаєте, його серце? Воно не розривається? Ви уявіть собі, Бог все це бачить. Він знає, коли людина звертається до нього, а в серце абсолютно порожнече, і людина розмовляє про Бога, а в серці він далекий від нього. Бог все це знає. Як болісно йому на все це дивитися. Це знання Бога. Я не хочу, звичайно, зробити Бога абсолютно схожим на людину, антропоморфним Богом, але уявіть собі, як важко жити Богу, який все це знає, який все це бачить, бачить серце, бачить наше бажання. Наші слова – це одне. Люди не бачать цього. Інколи нам здається все добре. Буває краще жити по принципу «менше знаєш, краще спиш». Але інколи знання служить на зло. В даному випадку знання, додаткові знання злого, послужили Єві на зло. Я не проти знань. Навчальний заклад пропонує нові знання – це нормально. Але інколи деякі знання не потрібні. «Будете немов Бог», – сказав сатана. Знаєте, в даному випадку він… Як вчора Максим Володимирович казав про конспірацію, сатана видав себе. Це ж було його бажання. Пам'ятаєте? Стати як Всевишній. Коли він сказав Єві, ви будьте як Бог, він сказав що? Своє бажання. В даному випадку він свою конспірацію провалив. Він сказав те, що він хотів насправді, те, що він хотів колись досягнути. Ви будете немов Бог. Це було його прагнення. Ви будете знати добро і зло. Питання, скажіть, а Єва знала добро? А зло? А навіщо її знати? Скажіть, будь ласка, що співчувати наркоману? Що, варто стати наркоманом? Щоб співчувати алкоголіку, варто напитися до такого, знаєте, такого типу, щоб все було паралельно в світі? Навіщо пізнавати зло, якщо ти знаєш добро? А де ми Єви не були, як кажуть, ущербні, чи були не якісь нерозвинуті, вони знали те, що було потрібно знати. А сатана звинувачив Бога в тому, що він щось від них приховав. Сатана пропонує щось нове, але це нове не приносить добром. Він сказав, що він, по суті, сказав, я покажу вам зло, бо добро ви вже знаєте. Боротьба інь і янь. Часто в світі думають і кажуть, в Біблії це таке, от бачите, ми не можемо знати добро, якщо не бачите на тлі зла, але в Біблії такого нема. Що перше розділ книги Буття, що останнє, кажуть, що коли є постійно добро, це краще, ніж коли добро на фоні зла. Це людська філософія, що краще, знаєте, біле, краще видно на чорному. Це люди придумали. Бог каже, краще було вічне, завжди, постійне добро. До речі, ці слова «ви ніколи не помрете», сказав, це перший натяк на спіритизм.
що людина може жити вічно, ніколи не помре, бо людина хоче жити вічно. Ну і, до речі, цікавий момент, люди, оці слова, які сказав дьявол, він, по суті, сказав так: ви можете чинити як завгодно, але у вас все буде добре. Класна реклама. Що завгодно, ти робіть, але у вас проблем не буде. Знаєте, якось молоді так хочеться. Тобто, жити як завгодно, а потім, мені здається, нічого не буде. По суті, дьявол це запропонував. Не помрете. Бог не те мав на увазі. Простить, не буде проблем. І, до речі, шкода, але сучасні популярні християнці церкви це проповідують. Живіть як завгодно. Бог вас простив. Живіть як завгодно. Бог вас спасе. Це момент, який ми маємо теж чітко зрозуміти, що це слова дьявола. Вмерти не помрете. Я не буду весь розділ розбирати, не хвилюйтесь. Ми тільки на 4-5 верші. І побачила жінка 6 вірш. Що дерево добре на їжу, принаде для очей і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла його плоду та й з'їла. І разом дала теж чоловіку своєму, і він з'їв. Чому жінка повірила змію? А я задам інше питання. А чому ми більше віримо випадковим знайомим, ніж нашим батькам? Чому ми більше віримо різним людям, ніж нашому пастору, своєму пастору, вашій громаді? Чому більше вірите, ніж своїм рідним? Чому ми частіше, чому чоловік починає мати претензії до дружини, типа, як його, Отелло починає Дездемону, коли йому хтось сказав, а жінки свої він не довіряє? Чому? Чому ми тих, кого любимо, цінуємо, ми їх слова слухаємо, але прислуховуємося до стороннього дяді? Це була так само проблема Єви. Бог сказав одне, який довів свою любов, а вона прислуховувалась до змія. Це проблема людей сьогодні. Друзі, не слухайте зайвих слів, не слухайте критиканів, які щось кажуть. Слухайте тих, кого довіряєте, кого ви знаєте, що це рідні, ваші люди, хто довели свою любов до вас. А ми частіше їх не цінуємо і потім тільки згадуємо про них, вже коли їх немає з нами. До речі, критикувати можна завжди і багато. Дьявол тут критикує Бога, але я би сказав так. Критикувати може тоді, коли ти готовий сам взяти на себе зміну ситуації, або ти в цій атмосфері вже до нього обертаєшся. Хтось намагається при мені критикувати навчальний заклад, я кажу, знаєш, стоп, я можу більше критикувати, бо я тут більше вже працюю, багато чого знаю про нього. Але я ніколи не пішну перед іншими, перед сторонніми людьми про це щось погане розповідати. А багато людей любить критикувати на цьому. Інколи, знаєте, зайдеш на деякі сайти, де починають критикувати церкву, кажуть більше, ніж люди можуть уявити собі. І таке спустошення, навіть коли ти в це не віриш, але таке спустошення. І знаєте, мені так шкода цих людей, які це пишуть. Уявіть собі, яка пустош, пустошення в їхніх серцях, які все це пишуть, які виливають гадість на навчальний заклад, на церкву, на людей, на керівників церкви. Яка в них пустота всередині, порожнеча? Їх почитаєш, вже погано стає, а те, що вони в цьому живуть постійно, і вони вважають це правдою. Повірила жінка змію і почала дивитися. Вона побачила, почула, я пам'ятаю, казав, почула з вух, а дійшло до очей. А вона побачила, очі нас часто можуть завести ні туди, куди потрібно. Вона побачила, от нецікаві слова, дерево добре на їжу. Як можна побачити, що плід добре на їжу? А? Змій їв? Ну він не їв при неї. Він казав, що він з'їв. Дух просто пише так. Ну знаєте, коли плід, я знаю, що він принаде до їжі, я можу побачити, що він там не млявий, ні там трухлявий, ні щось там в ньому немає. А якщо плід абсолютно новий для мене, і як можна очима побачити, на запах може, що воно приємно пахне. Ну, це не на очі. На очі визначити, що плід цей буде вам приємний на смак і корисний. Ну, я не можу. А хто з вас може принести якийсь плід такий, який ви не знаєте, що він таке, і сказати, він, і ти на очі подивився, і каже, да, він буде дуже смачний, буду їсти. Ну, я не знаю, чи мала Єва такі цікаві здібності. От. Але цікавий момент. Єва побачила і каже, воно хороше для їжі.
А тоді не було, мабуть, плохого вкусу. Да? Ну, але все ж таки, розумієте, я думаю, були ті плоди, які не варто було їсти. Ну, і такі їх взагалі не їли, бо вони не були. Ну, є такі плоди, які не є поганими, а просто не їстівні. Ну, вони для іншого служать, правильно? Для іншої мети. Ми ж дерево не їмо, воно якби для будівлі існують і так далі. Ну, правда. Прошу? Да, про реклама була, правильно? Тобто, по суті, це були не її власні думки, а це були ідеї диявола. Вона побачила, що вона гарна для їжі. Далі ми читаємо, що вона принада для очей. Ну, знаєте, красота – це страшна сила. Да? Вона побачила, що воно красиве і вирішила, що все добре. А знаєте, скільки красивих отруйних рослин, красивих отруйних букашок повзуть по землі? Деякі дуже отруйні і дуже красиві, дуже привабливі. Вони так захищаються. Краса ще не все визначається. Єва побачила, що воно красиве. І далі цікаві слова. Саме головне – це пожадане дерево, щоб набути знання. До речі, ви ж пам'ятаєте, що Христос переміг в тій ситуації, там, де пала Адам і Єва. Всі ці три моменти, які були в Адамі і Єві, гарно для їжі, гарно для очей і пожадане, переміг Христос. Но Христос, пам'ятаєте, був голодний. І до нього було зрозуміло, що хотілося їсти. І він міг кинути скелі, щоб показати всім, хто він є, і, до речі, прийняти поклоніння, поклонитися, щоб отримати перемогу. Тобто оце всі ці нюанси, які були в Єві, переміг Христос. І пожадання, і краса, і, ну, або перевага, і, або людська честь, і до речі, голод. Переміг все Христос. Але Єва не була голодна. Їй не було щось потрібне. І в даному випадку нонсенс гріха або його незрозуміння, його абсолютна алогічність. Далі, цікавий момент. Знов пропонується цікаве знання. Оце взяла на плоду і з'їла, а разом теж дала чоловікові своєму, і він з'їв. Знаєте, гріх, він теж місіонер. Єва згрішила, а що зробила? Повела до гріха свого чоловіка. Гріх – місіонер, і навіть краще, ніж християнин. Ми завжди б'ємося, будь ласка, друзі, проповідайте іншим про Христа і так далі. А от саме цікаве, зверніть увагу, як приходить перший курс, та ні, вже старший курс, приходить перший курс, ті хлопці чи дівчата, які мають певні недоліки в своєму характеру чи певні погані звички, через буквально тиждень-два вже ходять гуськом і ходять разом. Вони ж дізнаєте, навчались на різних курсах, різних факультетах, але вже знайшлись по інтересах друзі. Якщо приїхав той, хто палить, через тиждень буде ходити з тима, хто вже палить тут уже декілька років. Чому? Гріх, він місіонер, він об'єднує, ти допомагаєш іншому. Шкода, що не часто бувають християн, що ми служимо місіонерами, а гріх, він проповідає про себе. Єва зробила гріх, пішла його розповідати Адаму. І саме цікаве, чи саме проблемне, Єва не думала про наслідки. Уявіть собі, що Єва зупинилася і сказала, так, от я зараз це зроблю, що мені буде далі? Вона би далі зробила якісь кроки? Ні. А в даному випадку в нашому житті ми часто не зупиняємося і не думаємо, що буде далі, які нам наслідки, для чого це нам потрібно. Чи варто нам це? Я теж про себе думав, що часто ми робимо гріх чи щось інше, ми робимо на автоматом, під впливом емоцій. А якщо б ми зупинилися і подумали, помолилися до Господа, багато чого в нашому житті ми просто не робили. Тому саме основне нам постійно молитися про те, що, Господи, покажи мені мої слабкі риси і допоможи зупинятися. Зупинятися і трохи перепочити, потім зробити вибір, чи їсти той плід, чи не їсти. Вірш. Далі ми читаємо вірш 7. Розкрилися очі в них і пізнали, що в нагі вони зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. Диявол обіцяв, що зробилося? Очі відкрилися. Ну, вони таке питання. Скажіть, будь ласка, хто згрішив першим? Єва. То скажіть, будь ласка, в кого очі мали раніше відкритися? В Єви. В кого мала зникнути одіж світла першою? В Єви. Вони ж не були поруч з деревом пізнання добра і зла там. По суті, Єва згрішила, потім набрала товару і пішла до Адама. Потім Адам подумав, а написано, що там Дух просто пише, що це було дійсно буріння. Він з'їв, і тільки після цього зникає одяг зі світла, вони бачать, що вони нахі, і після цього вони починають сумувати, і в серці починається тривога і сором. Чому у Єви не почався сором одразу, як вона з'їла?
А Дух просто навпаки пише, що вона відчула якісь такі почуття, якби вона виходить якісь в інші сфери. Чому? Гріх, він дуже підступний. Друзі, не думайте, що коли ви зробили гріх, зразу буде проблема. Бог зверху там камінь скине. Часто ми будемо робити гріх, і нічого не буде. Все класно. Но рано чи пізно одяг зникне, і ми будемо нагими. Диявол нас поставить. Але він зробив так, і що Єва спочатку не відчула цього. Вона зробила гріх. Поки що до Адама їй вважала все нормально. Коли вже вдвох вони згрішили, нарешті гріх проявив себе. Бо якщо б Єва вже відчула це, і це, по суті, було б наслідки, то Адам би, я думаю, по-іншому сприймав ситуацію. Бо Дух просто пише, що Єва стала така ж сама красива перед ним, посміхалася, пропонувала йому грішити. І Адам думав, а це пише Дух пророцтва, а може і варто зробити? Гріх якби не проявив свої прояви, коли Єва згрішила. І як тільки вони згрішили вдвох, одразу почались наслідки. Гріх, він дуже оманливий. Тому їм не може давати йому ні на йоту в нашому житті. І далі момент. Відкрилися очі, вони побачили, що вони нагі. Скажіть, будь ласка, от, ну, як ви думаєте, чоловіки своїх жінок соромляться чи ні? Голих. Припущення у молоді. Ну, сімейне потім скажете, ви соромляєтесь своїх чоловіків, жінок? Ну, здається, ні. А чого Адам і Єва почали соромитися? До речі, розповім іншу ситуацію. Ну, мій Андрій, це син мій, часто, знаєте, буває, щось на роботі, ходить потім в костюмі Адама по кімнаті. Якось він ходив, ну так, верх у нього був пристойний, а ніз був повністю костюм Адама, да? Ну, без світла я маю на увазі. І він у мене вже такий кмітливий хлопчик, знаєте, вирішив, навчився відкривати двері, хоча ми закриваємо на два оборота, він відкрив двері і вистрибує, в чому є, в коридор. Ну, чергував хлопчик, було б не проблема. Чергувала б там якось старшу людину, не проблема. А там була Валя, да? Ну, і Валя, от приблизно така реакція Валі. Вот. Хіха, ой, Андрюша, а він ноль проблем, повернувся до неї. І почав там дивитися вікно. У нього там улюблене місце, вікно дивитися. Чому він не соромився? Ну, він дитина, йому не проблема це. Потім з часом він починає розуміти, що варто одягатися. Сучасно, ну, діти, які стоять старше, вони починають соромитися. Андрію, це не проблема. Він вийшов, все, йому це добре. Адам і Єва, якщо вони знали гріха, якщо тільки вони двоє, чому соромиться? Проблема не в тому була, що вони нахі. Проблема не в тому, що вони не були не одягнуті. Проблема була всередині. Моїсей пише коротко, Моїсей пише на тому рівні, як може було достукатись до людей, але по суті це була внутрішня проблема. Люди зрозуміли гріх, люди зрозуміли сором перед Богом, не перед один одним. Вони не злякалися один одного, розбіжалися в різні кущі і там почали одягатися. Вони зрозуміли внутрішній сором. Так і гріх. Спочатку нам здається все нормально, але він руйнує душу так, що вона буде постійно страждати від невимовної тоски і болю. Сум. Коли ми не можемо сказати, ніхто не зрозуміє, бо люди скажуть, ти не прав, ти згрішив і так далі. І оцей невисловлений нікому, оця невисловлений сум часто руйнує серце людини. Адам і Єва згрішили, почалось працювати перша текстильна промисловість. Да, зробили фігове з листя, що собі одягнули. Я тільки дивуюсь, чому зараз фігове листя стають все менше і менше. Да? От раніше вони навпаки прикривали, зараз навпаки. Невіруючі задають питання. Ну, з'їли вони плід, ну і що з цього? Ну, чому за це таке велике покарання? Але, по суті, це порушення заповіді. Декількох заповідей, можна багато нарахувати. Мінімум заповіді не кради, це було Боже. З іншого боку, вони зробили собі іншого Бога в собі, самі собі стали богами. Це порушення іншої заповіді. І так може всі, по суті, заповіді перелічити, що вони згрішили. І Дух просто пише такі слова. Чим менше було випробування, нескладне випробування, тим більше стає розмір гріха. Чим менше було суворість випробування, тим більше стає тяжкість, отак правильно сказати, тяжкість їх гріха. І це було не просто з'їсти щось,
А це було вкрасти в Бога і не повірити, саме головне, поставити іншого Бога в своєму серці. Далі, я хотів з вами сьогодні розібрати тільки моменти цього процесу гріхопадіння. Як воно відбулося, як часто відбувається в нашому особистому житті. Далі трохи тезами. Почалось ховання від Бога, хоча варто було бігти до Бога. Варто було бігти Єві спочатку до Бога, до гріха. Після гріха теж було варто бігти, хоча б Адаму і Єві треба бігти. І навіть вже коли обидва згрішили, варто було бігти до Бога, а люди почали ховатися. І в нашому житті, коли ви згрішили, вас можуть люди не сприймати, але біжіть до Бога в першу чергу. Напряме питання Бога було виправдання. І пам'ятаєте цікаве виправдання? Адам – це Єва – це змій, а по суті змій – значить це Бог. Чого ти змія допустив в сад? Чого ти змія зробив таким хитрішим? Приповісті 28.13 є такі слова, ми знаємо їх. Приповісті 28.13. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Признається і кидає їх. Ми повинні визнавати, що ми не праві. Якщо ми згрішили проти громади, маємо визнати громаді. Якщо ми згрішили проти Бога, ми маємо визнати це тільки Богу і нікому більше. Ну і саме головне вірш – це Буття 3.15. Перший вірш – обітниця. Перший гріх і перша обітниця. «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Ворожнеча – це погано, але ворожнеча проти гріха – це добро. Ми по природі любимо гріх. І не намагайтесь мене переконати. Гріх ми любимо. Але завдяки Богу в нашому серці може виникнути ворожнеча. Якщо ви противитесь гріху, це не ваша особиста здібність. Це Бог, який працює в вашому серці. Чому після закриття дверей благодаті ніхто не покається? Бо не буде цієї ворожнечі, яку тільки Дух Святий дає в наше серце. Всі наші намагання боротися проти гріха, всі наші намагання бути краще – це ворожнеча, яку поклав в наше серце Бог. І тільки завдяки ньому ви можете відчувати сум від гріха, ви можете відчувати бажання покаятись. Моліться, щоб ця ворожнеча в вашому серці ніколи не припинялася, щоб ви ворогували з гріхом, щоб вам був він неприємний. Бо шкода, що гріх часто приємний. І ми робимо його постійно. Чому? Бо нам він подобається. Він стає природнім. Моліться про ворожнечу в вашому серці. І в Писанні це написано: «Я покладу ворожнечу». Покладу ворожнечу між Христом і сатаною, між вами як насінням. І Христос – насіння, і ми – насіння Боже, яке в серці нашому, і дьяволом. Він покладе цю ворожнечу. І саме головне, пам'ятайте, кінець змія – йому зітруть голову. В українському перекладі саме краще. Голова буде скинута, розбита, його зітруть просто. Він буде жалити в пету. Це болісно. Можна кульгати, не ходити, лежати, бути інвалідом. Але пам'ятайте, це тільки удар в п'яту. Змія ще буде, голова знищена. І Бог її зітре. І зітре він її може і в нашому житті. Коли ми приймаємо, коли цей процес, який ми пройшли, який робили неправильні кроки Єва, ми можемо зрозуміти, що з гріхом не можна зігрівати, не можна вступати в розмову, не можна пробувати вступити на крок, а потім відступити. Гріх він оплуте. Пам'ятайте, сатана сильніший за нас без Бога. Бог сильніший його, але він сильніший за нас. Ніколи не можна з гріхом зігравати. Не йдіть на контакт. Не питайте, в чому в цьому поганого. Питайте, що в цьому доброго. Пам'ятайте, кінець боротьби, голова змія буде знищена. Змій буде знищений назавжди. І залежить від нас, чи приймемо ми Бога і залишимося на боці його, чи за змієм будемо знищені. Нехай нас Господь в цьому благословить. Амінь. Помолимося. Любий Господь, до Тебе звертаємось, дякуємо за милість Твою. Господи, ці слова нам відомі, прості і зрозумілі, але інколи в них ми знаходимо щось нове. Господи, благаємо, благослови знати про це і жити так, як заповідаєш Ти. Благослови, Господи, щоб ворожнеча проти гріха була в нашому серці завжди.
Господи, ми по природі не можемо протистояти гріху. Диявол сильніший за нас, але Твоя сила, Твоя ворожнеча в нас може змінити ситуацію. Благаємо, Господи, благослови нас зростати, благослови не підступати до гріха ані на крок. Благослови, Господи, не вступати в розмови з гріхом. Благослови, Господи, ніколи не приглядатися до нього, чи воно привабливе, чи принадне. Господи, благослови бути з Тобою. Благослови, щоб ми задумувалися над кожним своїм кроком, для чого ми робимо, чи призведе воно добро, зростання вірі, чи дасть воно допомогу нашим ближнім і церкві Твоїй, чи приблизить воно царство Твоє. Господи, благослови нас думати, благослови нас пам'ятати помилки Єви, Господи, і Адама, і не йти тим самим шляхом. Будь з нами, Господи, прости нас за наші провини і працюй в нашому серці сьогодні і завжди. Наш Отець, Син, Святий Дух. Амінь. В завершенні богослужіння ми об'єднаємося в співі псалму «Ближе мій Бог к тобі». Зараз кожного з нас є можливість звернутися до Бога в тихих особистих молитвах, після чого ми почуємо слова благословіння.
апостол Іван написав: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Амінь». На цьому наше вечірнє богослужіння завершено. Радо будемо вітати один одного. І учасники хорового колективу, прохання залишитись зараз. Дякую.